Доброго вечора, як завжди, у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. І я вам розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. У Миколаєві 73-ю річницю визволення України від нацистських окупантів відзначили патріотичним флешмобом. Друга світова війна – це жахлива подія в історії людства. І цей день – це велика перемога наших людей. Не всім початок опалювального сезону подарував тепло в оселях. В одній з багатоповерхівок на проспекті Богоявленському через перевірку системи прорвало батареї. Підходжу і тут і одну, цю розворачують, прямо вода на мене. Повезло, що не кипяток. У Миколаєві побільшало екзотичних дерев. Такий подарунок місту зробив городянин Вадим Серцев. Далі про ці та інші події докладніше. Патріотичний флешмоб та покладання квітів до меморіального комплексу 68 десантників. Сьогодні миколаївці урочисто відзначали 73-ю річницю вигнання з України нацистських окупантів. Зорині 17 років. Навчається в 11 класі 1-ї української гімназії. Дівчина з 8-ї ранку чекає на шкільному подвір'ї початку патріотичного флешмобу. Розповідає, бере в ньому участь, тому що розуміє важливість цієї дати. Друга світова війна – це жахлива подія в історії людства. І цей день – це велика перемога наших людей. Війна – це дуже погано, адже страждають багато людей, особливо діти, які до цього ще не підготовлені. Тому наша вся школа, ми усі за мир. На асфальті учні намалювали карту України і вишикувалися усередині як символ єдності усіх областей. У заході взяли участь понад 300 школярів середніх та старших класів. Цей флешмоб, він чітко показує, що ми, люди, діти 21 століття проти війни, проти будь-якої війни. Що війна – це зло, що війна – це трагедія. Цього ж дня відбулось покладання квітів до меморіального комплексу на честь десанту Костянтина Ольшанського. Юрій Васильович приходить сюди щороку. Дідусеві вже 84, служив на флоті. Для мене Україна і цей город буде в пам'яті на всю життя, тому що ті кораблі, які виходили зі судостроєвого заводу, я на всіх служив. На этих кораблях. Поэтому праздник, каждый раз я прихожу сюда или к танку в районе нашем, и мы чествуем своих друзей, участников войны и всех ветеранов. Хвилиною мовчання містяни вшанували загиблих у Другій світовій війні. Серед учасників процесії багато молоді. Сьогодні сюди прийшов і Михайло. Для хлопця це ще одна можливість пригадати загиблих солдатів, серед яких є і його рідні. Цей день навіть для мене також, як і для, мабуть, всіх українців, є особливим, тому що війна, на жаль, не оминула жодної хати в Україні. І пройшлась Україною двічі, як всі ми знаємо. Тому цього дня я навіть шановую пам'ять свого прадіда, який загинув під Дрезденом. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про події на сході України. Обстановка в районі проведення АТО і надалі залишається напруженою. З Донецького напрямку, який до цього був найгарячішим, вогнева активність ворога змістилася на Приморський, де противник все частіше почав застосовувати міномети. Про це звітують в прес-центрі штабу антитерористичної операції. Так, ввечері бойовики 4 рази били з 82-мм мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї по оборонцях Гнутового. Також окупанти застосовували міномети калібру 82 мм біля Водяного та Павлополя. На Донецькому напрямку гарячою точкою залишається Авдіївська промзона. Тут наприкінці доби російсько-окупаційні угруповання двічі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А внаслідок гранатометного вогню неподалік Пісків отримав бойову травму один український воїн. На Луганському напрямку під вогонь гранатометів і стрілецької зброї потрапили наші позиції на підступах до станиці Луганської. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 20 разів порушили перемир'я. Сили АТО 16 разів застосовували зброю на ураження противника. У результаті бойових дій один український військовий отримав бойову травму.
У Миколаєві стартував третій бізнес-інкубатор. Про вже існуючі проекти та плани на майбутнє організатори розповіли під час презентації. Докладніше про це – далі в сюжеті Валентини Гурової. Бізнес-інкубатор – це система бізнес-освіти для розкриття внутрішнього потенціалу підприємця з можливістю отримання стартового капіталу. Участь в проєкті беруть учасники антитерористичної операції, внутрішньопереміщені особи та люди з інвалідністю. Безумовно, на сьогоднішній день у нас подано близько 55 заявок. Тобто ми вважаємо, що бізнес-інкубатор третій, він відбувся. Найголовніше, що є люди, які готові на ньому навчатися. Це здебільшого переважно, це переважна більшість, 80% учасники, демобілізовані учасники АТО, люди, які хочуть сьогодні змінити своє життя. Випускники першого і другого бізнес-інкубаторів вже реалізують свої проекти. Серед них Роман Боярин, демобілізований учасник бойових дій на сході України. Чоловік займається створенням ферми морепродуктів. Одна справа – мати ідею і 15 або 20 років з цією ідеєю жити і ходити на роботу кожен день. А друга справа – це перейти до реалізації вже в фізичному плані, до цієї ідеї, покроково, потрошки. От саме це і навчив мене бізнес-інкубатор. Вже є багато основних засобів, багато придбано. Це і плав засоби, дві одиниці, і ремонт, і модифікація цих засобів. Багато матеріалів для першої стартової підвісної системи. Сергій Васильєв – лідер другого бізнес-інкубатору. До війни чоловік працював в Міністерстві оборони. Проте після участі в АТО вирішив змінити фах. В цьому йому допомогла участь в проєкті. Большой объем знаний дає. Вот, во время обучения, что касается регистрации, что касается ведения личного бизнеса, вот, любые виды консультаций, то ли юридического, то ли финансового характера, они все бесплатные. До курсу входять зустрічі з успішними бізнесменами, екскурсії на діючі підприємства для отримання досвіду. Навчання учасники третього бізнес-інкубатору будуть проходити 4 місяці, двічі або тричі на тиждень. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Усі лікарні та загальноосвітні школи Миколаївської області опалюються на 100%. Про це повідомив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко на селекторній нараді під керівництвом віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка щодо проходження опалювального сезону. Олексій Савченко відзвітував, наразі житлові будинки опалюються на 83%. Пуск тепла продовжується. Водночас є небажання отримати теплоносій з боку окремих ОСББ. У нас в цьому році ситуація набагато краща, ніж в минулому. Ми майже практично на 100% готові по всім напрямкам. От. І ті проблеми, ну, мабуть, які сьогодні лунали, вони у нас такі ж самі є, але з ОСББ, вони дійсно ОСББ, практично кожен міський голова хоче, щоб воно існувало ОСББ за рахунок того, щоб свій ЖКХ він не утримував. Але ми стоїмо перед такою проблемою, як усі. Об'єкти соціальної сфери опалюються у Миколаєві з 13 жовтня, а житловий фонд – з 24-го. Проте не по всій Україні стало тепліше. Уряд закликає чиновників на місцях дотримуватись комфортного температурного режиму, особливо у соціально-культурних закладах. Є температурний режим, потрібно включатися, незалежно від того, чи хочете ви зекономити, чи не хочете ви зекономити. Я звертаюся до всіх органів місцевого самоврядування. Це ваша персональна відповідальність. Якісне надання житлово-комунальних послуг. Хворі діти за рахунок економії – це, я вважаю, злочин. Тому я б хотів би, щоб ви звернули увагу, якщо є такі випадки, коли наступає температурний режим, а ми говорили не тільки про температурний режим на вулиці, а ще й пониження температури в дитячих закладах і дошкільних закладах, коли є менше ніж 16 градусів, повинно бути включене опалення. Незалежно від того, чи хочемо місцеве самоврядування зекономити чи не хоче. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Поступово підключають опалення і в багатоповерхівках Миколаєва. Проте не завжди заповнені батареї в квартирі – це щастя. Для мешканців будинку номер 45 на проспекті Богоявленському подача тепла нанесла лише збитки. Як це трапилось, з'ясовувала Олена Міщенко. Батареї в дірках, що нагадують фонтанчики, калюжі води на новенькому ламінаті. Дві кімнати затоплено. Нещодавно зроблений ремонт доведеться переробляти. Якби шум по трубам, а потім пішов різкий тріск. От як от таке відчуття було, що на вулиці хтось помітав уб'є.
Потом вот когда так прошелся, слышу, что это по батареям, подхожу, и тут ее одну, ну вот эту разворачивает прямо вода на меня. Повезло, что не кипяток. Родина звернулась до ЖЕКу номер 11, що обслуговує цей будинок. Сходили в ЖЕК, обещали прислать мастера. Ну вот уже часа полтора, пока никого нет. Неизвестно, перекрыли вообще воду, не перекрыли отопление, потому что в подвал попасть невозможно, тоже затопленный. Поки чекали на сантехніків, спустились у підвал будинку, де встановлено теплолічильник та засувку, що подає воду в систему опалення. Спустившись у підвал цього будинку, ми побачили справжнє озеро, яке ще й парує. Працівників ЖЕКу номер 11 ми дочекались. Воду перекрили. З'ясувалось, офіційно цей будинок до опалення ще не підключали. Попали в підвал каким-то образом. Ключі, звісно, у жильців. У мене їх нету. Вентиль на обратку открыт был, и с этим в связи затопление подвала произошло. У меня даже официально в заявке записано, только сегодня его было открыто. Я еще туда не попадал, потому что без жильца я туда никак не попаду. Хто відкрив вентиль, якщо не жеківці, залишається загадкою. Її мешканцям будинку ще доведеться розв'язати. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Серед білого дня в Миколаєві хлопець вистрілив із пістолета в колишню дівчину. Причина – не хотіла поновлювати з ним стосунки. Докладніше про це далі. Дівчина поїхала до Польщі. Знаходячись там, вона розірвала стосунки із своїм хлопцем з Миколаєва, про що повідомила його. Коли Агнешка повернулась до рідного міста, каже, що парубок почав її переслідувати та погрожувати. Приехала сюда, мы с ним поговорили, у него, я не знаю, снесло крышу, и он еще тогда начал тоже мне угрожать, в подъезде кровью писал, я тоже вызывала неоднократно полицию, есть даже заявление писала. И вот сегодня, там уже вроде подуспокоился, только писал что-то иногда, а сегодня поджидал меня в подъезде возле дома. Дочекавшись дівчину та її подружку біля під'їзду, парубок хотів з'ясувати стосунки, але замість слів дістав пістолет та вистрілив. Сюда присели вроде как поговорить. Он стоял, просто что-то вышел из себя и выстрелил. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини даної події. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Коли під час чергування патрульні в Миколаєві побачили чоловіків, які розпивали спиртні напої прямо на капоті автомобіля, поліцейські гадки не мали, що це не звичайні правопорушники, а один з них навіть вбивця. Побачивши правоохоронців, чоловіки дали втікача. Чим закінчилась погоня – дивіться далі. Наздоганяли підозрюваного недовго. Зловмисник чкурнув в бік дитячого садочка і намагався зникнути. Та патрульні поліцейські виявились худчішими. Втікача вдалося затримати вже через 15 хвилин погоні. Коли все-таки догнали, завершили поверхностний осмотр. Во время поверхностного осмотра у него были найдены наркотические вещества в таблетках и холодное оружие, то есть нож охотничий. Также у него был паспорт гражданина Украины и сумма денег в размере 500 долларов. Грошима чоловік намагався відкупитись від правоохоронців, але патрульні передали зловмисника працівникам слідчо-оперативної групи. В подальшому з'ясувалося, що затриманий причетний до зникнення мешканця Яланицького району. Він раніше судимий, мав при собі квиток до Російської Федерації. Напередодні поїздки його проводжав знайомий, як пізніше з'ясувалось, ймовірний співучасник. Чоловіки вирішили хильнути чарку перед рейсом та потрапили у поле зору патрульних. Зв'язавшись з Яланицьким відділом поліції, отримали інформацію, що за затриманим здійснювали виїзд працівники карного розшуку Центрального відділу поліції. Та в подальшому було з'ясовано, що затриманий нами чоловік може бути причетний до злочину за статтею 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці з'ясували, що затриманий на початку жовтня вбив 36-річного жителя Єланцю. Під час пошуків оперативники з'ясували, що зниклого чоловіка останній раз бачили з його односельцем. Саме його й затримали патрульні. Заплутавшись у показах, 31-річний злочинець зізнався поліцейським, що вбив розшукуваного ще 2 жовтня. Того ж дня потерпілий підвозив його на своєму автомобілі ВАЗ. Разом чоловіки вирішили відпочити у кількох розважальних закладах Вознесенська, а вже у Єланці, розпиваючи спиртні напої у сусідів, до подачі зловмисника посварились. Далі що відбувалося, коли ви з ним поскандалили? Я його вбив. Яким образом, чим? З обрізу. А де обріз ви взяли? Я ж казав, у смутках.
Зловмисник спалив речі та документи померлого. В салоні його автомобіля знайшов 46 тисяч гривень та 100 доларів США, які потерпілий привіз із заробітків. Підозрюваний у вбивстві затриманий в порядку статті 208 Карно-процесуального кодексу України. Під час відтворення обстановки та обставин злочину чоловік розповів, як усе відбувалось, та показав, де сховав тіло. Експерти провели ексгумацію. За узгодженням із прокуратурою затриманому повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства та підготовлено клопотання до суду про обрання міри запобіжного заходу у вигляді його тримання під вартою. Після проведення експертних досліджень та інших слідчих дій чоловік відбуватиме покарання не лише за вбивство, йому інкримінують також незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинення крадіжки, зберігання наркотичних речовин та зброї. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Водії рятувальників вдосконалювали свої навички на полігоні під Миколаєвом. Напередодні зимового періоду уся техніка, важка інженерна техніка ДСНС була перевірена у польових умовах. Водійський склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС у Миколаївській області – це високопрофесійні фахівці. Адже працюють за будь-яких погодних умов та рівня складності. Особливо чекають на допомогу надзвичайників у зимовий період, коли траси для транспорту стають непрохідними. Тому важка інженерна техніка залучається для порятунку і снігового полону. А це БТР, БРДМ, ЗІЛ, КРАС, УРАЛ. На навчальних зборах водій відпрацював вправи з практичного управління, підготовки до руху та переміщення з урахуванням існуючих перешкод. Окрім цього, здійснили спуск на воду БРДМ та БТР. До навчань було задіяно 10 одиниць техніки та 48 чоловік особового складу. В ході відпрацювання сьогоднішніх занять було встановлено, що Миколаївський гарнізон, в частності аварійно-рятувальний загін, готовий до дій за призначенням в зимовий період. Отруєння, запаморочення та навіть смерть – саме такі наслідки чекають на людей, котрі розбили ртутний градусник. Тож, що в першу чергу потрібно робити в цій ситуації та як правильно утилізувати залишки термометру, дізнавалась наша Євгенія Голубова. Для початку ми дізнались у городян, чи розбивали вони ртутний градусник та чи знають, як його правильно утилізувати, не зашкодивши здоров'ю. Ніколи не розбивала, слава Богу, все нормально. Так як-то от Бог мілував, ні разу не розбивав. Ну, знаю, що ртуть взагалі не дуже полезна для організму. Ні. Розбивали ми. Ми акуратно дуже. Та брати акуратненько. Скажи. Скажи, закопати потім. І все. Це було дуже давно. Та ніяк, мусорку викинули все. Собрати в пакетик акуратно, поменше, щоб парами не дихати. Це максимум, що можна зробити. В перчатках. І все. Ми медики, тому ми знаємо, що з цим потрібно дуже акуратно. Обращатися ніколи не розбивали. Ну, собрати. И куда-то отнести в отдельное специальное место. Ну или Google помощь. Если разбивала, была мама в панике, быстро все это собрала, куда дело, не знаю. Честно говоря, не очень. Если разбить... Куди, як, ні, не знаю. Містяни або не розбивали ртутний градусник, або ж і зовсім не знають, що потрібно робити в цій ситуації. За порадою ми звернулись до Сергія Ломовцева, начальника хіміко-радіометричної лабораторії ДСНС України Миколаївській області. Він розповідає, часу термометр розбивають через неуважність. Тож, як правильно утилізувати залишки градусника? Якщо ви розбили термометр, необхідно пам'ятати. Ні в якому разі не збирати залишки ртуті за допомогою пилососу в віннику та речі, на які потрапила ртуть, не прати в пральній машинці. Алгоритм дій наступний. Перше – це у нас локалізація межі зони поширення забруднення. Друге – видалення джерела. І третє – це газовий контроль парів ртуті в повітрі. Тож першою справою – відкрити вікна та двері і провітріть кімнату. Бажано попросити рідних вийти на двір. Прибирати слід тільки в масці, одноразових гумових перчатках та в малярному костюмі. Ртуть збираєте до ємності з водою за допомогою листка паперу. Маленькі, дрібні, майже непомітні каплі ртуті можна збирати за допомогою клейкої стрічки, скотчу. Речі, на які потрапила ртуть, видаляєте до пакетів та герметизуєте за допомогою того ж скотчу. Готуйте мильно-содовий розчин. Готується він наступним чином. На 10 літрів теплої води
Берете два бруски господарського мила 72%. Натираєте на тертку, розводите мило в цій воді. І додаєте пів кілограма харчової соди. Розход розчина 1 літр на 1 метр квадратний. А для оцінки якісного прибирання подзвоніть в 101 та зробіть газовий контроль спеціальним приладом, котрий точно вимірює пари ртуті в повітрі. І варто пам'ятати, що вона може сильно зашкодити здоров'ю. У людей починається розстройство желудочно-кишечного тракту, тошнота, рвота. Вот. У них характерний признак – це кровоточивість десен, або так називаємо кайма, тобто йде пораження здесь плюс. Кашель может быть, и как любое токсическое действие, здесь страдают органы кровеносной системы, здесь, так сказать, нервного воздействия, то есть нервная система поражается, ну, органы дыхания и сердечно-сосудистые, это преимущественно. Лише за останні два тижні по допомогу фахівця з цією проблемою звернулись дві родини. Это дети часто бывали. Это взрослые, которые оставляли без присмотра. Это люди, которые в состоянии одинокие, которые в состоянии болезни, температуры, могли и заснуть неожиданно с термометром, потом его раздавить. И такие вещи, ну, в смысле, были случаи. Тож фахівці радять обережно поводитись із ртутними градусниками, а в разі необхідності негайно звертатись до профільних спеціалістів. Проте найкращий вихід – це купити вже сучасний пристрій на батарейках. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Виставка «Іноземні консульства» в Миколаєві 1869-1917 роки відкрилася в обласному архіві. Мету історичної виставки з'ясовувала Наталя Забазнова. Готувалися до виставки співробітники архіву близько двох тижнів. До експозиції увійшли документи 17 консульств різних країн, які працювали в Миколаєві на початку 19-20 століття. Цією виставкою ми прагнемо піднести міжнародний рівень нашого міста, нашого краю, оскільки ми вже маємо певний досвід міжнародної діяльності, ми хочемо це продемонструвати. Перше консульство, яке відкрилось у Миколаєві – бельгійське. Крім того, 115 років тому королівство тісно співпрацювало з містом корабелів та допомагало у встановленні місцевого суднобудування. Тож на захід запросили представника бельгійського посольства. Сьогодні я тут, тому що для Бельгії ця подія дуже важлива. Ця виставка. Це важливо для зв'язку двох країн. Крім того, компанія, яку я представляю, займається тим, що робить внесок у річне суднобудівництво. На відкриття виставки завітали студенти. Серед них і Сергій Незнаюк. Хлопець навчається на 4-му курсі. Спеціальність – історія. Розповідає, виставкою зацікавився з професійної точки зору. Все-таки історія консульської справи є частиною нашої історії і історії Миколаївської області в цілому. На жаль, зараз у нас проблема із взагалі з наявністю консульств на території Миколаєва, але все-таки приємно згадувати старі часи. Експонуватиметься виставка «Іноземні консульства в Миколаєві 1869-1917 роки» в обласному архіві протягом року. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві побільшало екзотичних дерев. У сквері Ольшанців посадили магнолії. Стало це можливим завдяки городянину року Вадиму Серцеву. 20 років колишній енергетик Вадим Серцев саджає дерева у скверах та парках Миколаєва. 20 тисяч саджанців пройшли через його руки. Для нього це своєрідний ювілей. А такі свята воліє відзначати посадкою дерев. Цю акцію також присвятив знаменним датам. Сьогодні знову наступають ювілейні дні. Юбилейные памятные, 73-я годовщина освобождения Украины, 80-летие Николаевской области, на днях мы будем отмечать. Дворец культуры неделю тому назад отмечал свое 50-летие, городок сказка 35-летие. И вот в эти юбилеи, в этом году, мы сажаем экзотические деревья магнолии. У січні Вадиму Серцеву виповнюється 88 років. Однак припиняти посадку дерев він не збирається. Ось і зараз поспішає до своїх магнолій. Це мій походний інструмент.
Все літо Вадим Андрійович ростив магнолі у себе на дачі. Зараз саме час посадити їх у землю, щоб перезимували. Перше деревце саджає разом з донькою Галиною. Я підтримую, давай немножко пересипаємо. До посадки в сквері ольшанців підготували 15 дерев. Магнолії – це подарунок Вадиму Серцеву від одного з телеканалів. Всі деревця вже посаджено. Обрано кілька місць. Всього подарено місту 30 дерев, 30 магнолій, які були вчора висаджені в сказки половина, і половина буде висаджена в сквері 68 десантників. Також висаджено 5 магнолій в зоопарк. Плани Вадима Андрійовича амбітні, аби тільки здоров'я не підвело. На черзі – озеленити територію військового госпіталя, теж до ювілею закладу. Я гражданин міста, люблю свій міст і хочу, щоб дерев'я украшали наш міст. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитись. На цьому наша робота не завершується. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті області. Намагаємося першим вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. До зустрічі!